Вітаю, ви дивитесь новини на відкритому. Я Юлія Демченко. І про події четверга найближчим часом розкажуть наші кореспонденти. На Дніпропетровщині ще один пацієнт поборов COVID-19. З лікарні виписали 27-річну дніпрянку. Дніпропетровщина у лідерах за кількістю порушень карантинних правил. З початку березня поліція склала понад 1700 адмінпротоколів. Будують дороги, реконструюють сквери, ремонтують школи. Комунальники Дніпра продовжують наводити лад у місті. Працює водієм у знаку душі фотограф. Дніпровський кермувальник трамвая щодня курсує містом і фільмує навколишню реальність. Ділиться світлинами у соцмережі. І тепер про ці та інші події більш детально. На Дніпропетровщині виявили 8 випадків коронавірусної хвороби. Таку інформацію на ранок 14 травня надав обласний департамент охорони здоров'я. COVID-19 підтвердили у мешканців Дніпра, Кривого Рогу та Кам'янського. Загалом у регіоні 781 лабораторно підтверджений випадок коронавірусу. Методом ПЛР-тестування перевірили вже понад 11 тисяч людей. Ще 179 жителів області очікують результати аналізів. Мы опять-таки продолжаем работать над расширением наших лабораторных возможностей. Буквально вчера мы получили новый аппарат CFX, это амплификатор. Уже поставлены сегодняшний день еще дополнительные два биората, которые увеличивают мощность пропускания, скажем так, ПЦР-тестов по лаборатории. И я думаю, что буквально через пару недель мы сможем уже увеличить количество тестов и количество тестируемых пацієнтів. Плюс один. На Дніпропетровщині виписали ще одну пацієнтку, яка поборола COVID-19. Дніпрянка Ольга Колесник потрапила до лікарні на початку травня. У неї були проблеми з диханням. Тест показав наявність коронавірусної інфекції. Минуло 2 тижні, і зараз здоров'ю дівчини вже нічого не загрожує. Проводжати пацієнтку зібралася вся лікарня. Подробиці далі в сюжеті. Дякую. 27-річна Ольга Колесник боролася з коронавірусною недугою 2 тижні. Дівчина розповідає, гадки немає, де могла підхопити хворобу, бо правил карантину дотримувалася, ходила тільки на роботу та в магазин. Напередодні лікування в мене був не дуже гарний стан. У мене була температура 37-38 на протязі 5 днів. Потім мені стало дуже важко дихати, і я звернулася до лікарів. До мене вони не приїхали, а приїхала бригада, яка зробила мені тест ПЦР. Коханий Ольги Андрюс розповідає, спершу навіть не повірив, що в неї діагностували COVID-19. Надто усі симптоми були схожі на звичайну застуду. Після підтвердження недуги у дівчини йому теж зробили тест. Він був негативний. Але 14 днів хлопець провів в самоізоляції. Тепер розлуці кінець. Я думав, що це звичайна простуда, яка взагалі не зв'язана з COVID. Ну, понятно, що сумували, тому що ж не впускають, нічого не дають робити. Понятно, що сумували. Ну, нічого, пережили цей момент. Нічого там страшного немає. Старша медична сестра розповідає, Оля була дисциплінованою і чемною пацієнткою. Виконувала усі призначення лікаря, бо розуміла, це потрібно для одужання. Одразу ж всі пацієнти, звісно, лякаються свого діагнозу. Перше, коли не поступають, це страх і іспуг, це як у всіх людей. Тому чоловік, він ко всьому привикає, він розуміє, що тут йому проводять лічення, що лічення проходить нормально. Сергій Риженко каже, випадок Олі Колесник – один із багатьох. Пацієнти часто приймають перші симптоми COVID-19 за звичайну застуду. Вони дійсно схожі. Починають хвилюватися, коли стає важко дихати. Течение может быстренько меняться. Мы замечаем, что именно по коронавирусной инфекции считанные часы от среднего к тяжелому может перейти фаза почти незаметно. И те больные, которые поступают в относительно благополучные, через несколько часов могут дать результат тот, который не дает никакого оптимизма. На Дніпропетровщині від COVID-19 одужали 82 людини. В Україні побороло вірус 427 громадян. Лікарі кажуть, щоб вберегтися від хвороби, слід дотримуватися правил безпеки, а при перших симптомах звертатися до сімейного лікаря. Кристина Малікова, Андрій Лата, Open News, телеканал «Відкритий».
Карантин пом'якшують, однак поки не скасовують. Дніпропетровська область серед національних лідерів за кількістю порушень карантинних правил. З початку березня поліція склала понад 1700 адмінпротоколів. Третина з них через відсутність засобів індивідуального захисту та документів. Оштрафували півсотні людей. Як не потрапити на штраф, дізнавалися журналісти відкритого. Носить маски та рукавички, з дому намагається виходити тільки за нагальної потреби. Миє руки кілька разів на день і дотримується соціальної дистанції. Дніпрянин Микита серед тих, хто затято дотримується карантинних правил. Я придержуюсь правил карантину, тому що я вважаю, що це дійсно опасно. Вот, тому я стараюсь виходити по мінімуму, навіть з учетом того, що я працюю во время карантину. Вот. Я 3 дні в неділю я їжджу в город. Вот, при этом я стараюсь максимальное количество времени проводить вдома. Поэтому никому не рекомендую їздити на шашлики і тим более на какой-то отдых у больших компаний. Але й ті, хто правила ігнорує. Дніпропетровська область – лідер в Україні за кількістю адмінпротоколів, складених за порушення норм карантину. На початок травня їх було понад 1200. Зараз вже більше, ніж 1700. Область випередила навіть Київ. Зазвичай складаються протоколи, якщо людина перебуває в громадському місці без засобів індивідуального захисту, тобто без маски і без документів, які посвідчують їхню особу. Серед порушень – перебування без масок у супермаркетах та зібрання у громадських місцях групами більше 2. Однак спочатку поліція попереджає. Адміністративні протоколи складаються на тих порушників, які поводяться без зухвало та не дослуховуються до превентивних заходів поліції і порушують не тільки карантинні норми, а в тому числі або знаходяться в публічному місці і вживають алкогольні напої. За статистикою, на пересічних громадян припадає десь 30% протоколів. Однак чимало справ суди просто закривають або відправляють на доопрацювання. Некоторі суди пішли позиції того, що все-таки, согласно у нас законодательству, на гражданина ні один нормативний акт не возлагає обов'язаність покупати за свій счет, либо самостоятельно изготавливать защитные маски. И также третья основная проблема, по которой суды принимали решение об отсутствии состава правонарушения, это трактовка нахождения в общественном месте, поскольку у нас законодательство, опять же, не содержит четкого определения общественного места. У суді зазначають, левова частина справ завершується лише усним попередженням, адже сума штрафу чималенька і виписувати її через відсутність маски негуманно. До мене приходить працівник поліції, каже, він без маски перебуваєте в громадському місті. Вона каже, ну так вибачте, я не проти, одягни маску, покажіть мені, будь ласка, де мені її взяти. Або дайте час хоча б її виготовити. А є випадки, коли ми дійсно протягували, бо особа приходить до зали судового засідання, навіть до суду каже, я маску вдягати не буду. Якщо вас все ж таки зупинила поліція, варто дотримуватись певного алгоритму дій. Найперше, з правоохоронцями не конфліктувати. Ми повинні прослідкувати, щоб були поняті, які дійсно були незаангажовані, тобто сторонні особи. Ми маємо право ознайомитись з протоколом, ми маємо право надати свої пояснення, ми маємо право написати свої зауваження. Ми повинні проконтролювати, що саме написано в протоколі, як обґрунтування нашого порушення. Хоч карантин пом'якшили, певні заборони ще діють. Не можна перебувати у громадських місцях без маски та документів, переміщуватися групами більш ніж 8, відпускати на прогулянку дітей без супроводу батьків. За порушення – штраф від 17 до 34 тисяч гривень. За період карантину влетіли на кругленьку суму півсотні мешканців області. Олександра Філь, Андрій Лата, Борис Єфімов, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий». Однак правила карантину порушували не лише пересічні дніпряни. Поліція Дніпропетровщини фіксувала непоодинокі факти недотримання карантинних обмежень і юридичними особами. Зокрема, були виписані штрафи будівельним гіпермаркетам, власникам магазинів та торговельних павільйонів. З пом'якшенням карантинних умов більш посилена відповідальність саме юридичних осіб за недотримання карантинних умов. І умови наступні. Для ринків, для торгових центрів, ті люди, які будуть відвідувати, вони повинні проходити там температурний скринінг. І саме адміністрація тих закладів повинна забезпечити наявність таких перометрів.
А ось у Сінгапурі на сторожі карантинних правил робопес. Він контролює дистанцію між людьми. Якщо помітить порушника, то жіночим голосом каже: «Давайте збережемо Сінгапур здоровим для вашої безпеки і оточуючих. Будь ласка, стійте на відстані не менше 1 метра. Дякую». А ще цей робопес вміє оцінювати кількість людей у парку. Він не перший робот, який допомагає контролювати дотримання умов карантину. Там вже є невеликий робот-автомобіль, який просить жителів не тинятись без діла. Будують дороги, реконструюють сквери та дитячі майданчики, ремонтують житловий фонд. Попри карантин, комунальники Дніпра продовжують наводити порядок у різних районах міста. Зараз триває благоустрій в індустріальному районі. На яких об'єктах працюють та як проходить робота? Разом з міським головою Дніпра Борисом Філатовим на інспектуванні побували наша знімальна група. Інспекційну перевірку робіт з благоустрою індустріального району розпочали зі школи номер 7. Їй понад півстоліття. Тому вона просто кричала про необхідність масштабної реконструкції, каже директорка закладу. Ремонтні роботи тривають тут понад 2 роки. За цей час капітально відремонтували дах, замінили вікна, зробили стадіон та баскетбольний майданчик. Наразі завершують благоустрій території, однак працівники жаліються. Є проблема з вандалізмом. Школа стає із старенької, їй вже 53 роки, вона стає просто красунею, новенькою, зовсім оновленою. І завершуються зараз роботи по благоустрою території школи. Продовжуються роботи в житловому фонді. Загалом в районі проспекту Калнишевського планують відремонтувати 27 будинків. 5 вже зробили. Зараз працюють на 12 адресах. Будують та реконструюють і районні дороги. Радіють жителі новому майданчику для вигулу собак. Він з'явився 2 тижні тому. Територія огороджена, всередині також встановили тренажери для чотирилапих. Місцева жителька Мілена каже, їм дуже не вистачало місця, де їхні улюбленці можуть розім'ятися і нікому не заважатимуть. Тепер зі своїм песиком Джинні гуляє тут щодня. Нам вона дуже подобається, тут дуже удобно. Що ми її відпускаємо, і вона бігає, і вона тут знайомиться з усіма собаками. Міський голова Борис Філатов говорить, попри карантин та брак фінансів, у бюджеті благоустрій міста не припинятимуть. Комунальники продовжать працювати за планом. Зокрема, вже незабаром між Калнишевського та Гулі Корольової почнуть реконструкцію скверу. Крім дитячого майданчика, обіцяють облаштувати тут і велосипедні доріжки зі штучними світлофорами. Аби змалечку діти розуміли важливість дотримання правил руху. Ми робимо якісно, ми робимо, спілкуючись и находясь в диалоге непосредственно с жильцами домов, где это все происходит, потому что очень важно мнение людей, где сделать и парковочные карманы, где делать площадки для установки мусорных баков. Сергій разом з донькою та дружиною гуляють на старому дитячому майданчику кожного дня. Кажуть, з часом частина гойдолок і турників застаріла і таїть небезпеку для малечі. Тож нова ігрова дитяча зона буде дуже доречною. Моєму дитинку дуже подобається, мені подобається. Ми тут кожен день гуляємо, і якщо вона буде ще як-то совершенствоваться, ще якісь будуть, може, турнички, там, ще то буде взагалі замечательно. Реконструкцію скверу планують розпочати вже на початку червня, а завершити все до Дня міста. Місцеві кажуть, задля такого благоустрою території готові навіть не зважати на тимчасові незручності та гуркіт будівельної техніки. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ремонтують та дезінфікують. Робота комунальників Дніпра триває у звичайному режимі. Кожні 5 днів вони проводять дезінфекцію понад 6 тисяч під'їздів та більш ніж 2 тисяч ліфтів. Будинки, де фіксували випадки захворювання на COVID-19, обробляють кожні 2 дні. Окрім того, розповідають в департаменті житлового господарства міськради, протягом тижня вони встановили у місті понад 100 світильників, замінили 250 ламп зовнішнього освітлення, а ще продовжують ремонтувати ліфти та оновлювати дорожні покриття. Тренування в умовах карантину. Уже 2 місяці стадіони та спортзали закриті. Проте для дніпровських гімнастів це не перешкода. Юні спортсмени підтримують форму прямо вдома. Бачив тренування наш В'ячеслав Куліш.
Будинок, у якому мешкає заслужений тренер України Федір Кулаксізов зі спортивної гімнастики, нагадує оазіс. Зелений газон, фонтан і сад з ялинками. Та головне, тут ніхто не завадить займатися спортом. Мати, кінь та бруси готові. Можна розпочинати тренування. Около місяця от в таких условиях питаємося вижити в цьому карантині, щоб, коли ми війдемо в зал, сподіваємося, це буде в скорому часі, чтобы мы смогли в зале что-то как-то начинать работать. Но если бы не вот эти маты, снаряды, то, конечно, было бы совсем плохо, потому что мы гимнасты, не можем без снарядов, у нас специфика определенная. Дмитро та Іван – кращі учні тренера. Щодня вони тренуються по 5 годин, аби тримати спортивну форму. Мне нравится, что я понемногу чувствую, как силы приходят. То есть понемногу вхожу в форму, видно прогресс. Это и прибавляет мотивации. Пока что мы опять же входим в форму, будем просто тренуватися, тому що ще неізвісно, скільки продлиться карантин, скільки все взагалі це буде. На різних гімнастичних снарядах хлопці виконують сальто, кульбіти і відпрацьовують складні технічні елементи. Поки необычно, але для вхождення в форму теж це доволі хороші умови. Більше всього у мене виходить бруші, а подобається перекладина. Нравится висеть там, соскоки делать. Все одно тренування на вулиці не зможуть замінити повноцінну підготовку у спортзалі. Це лише певний час дозволить підтримувати мінімальну фізичну форму, каже тренер. Много таких факторів, які не дозволяють нам працювати в повну силу. Да і снаряди невозможно здесь установить. Всі, які хотілося б працювати, у нас 6 снарядів, плюс батут, плюс хореографія. Цього ми не можемо зробити. Підтримання фізичної форми, не усложнення наших елементів, а тільки підтримання фізичної форми, функціоналки. От поки все, що ми можемо тут зробити. З 11 травня Україна почала виходити з карантину, хоча більшість суворих обмежень діятимуть щонайменше до 22 травня. Тренери гімнасти кажуть, щойно завершиться карантин, розпочнуть готуватися до юнацького чемпіонату Європи. За позитивним сценарієм, він має відбутися у 2021 році. В'ячеслав Куліш, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». Водить трамвай, однак у душі фотограф. Він мріяв знімати красу і ділитися нею з іншими. Однак вже понад чверть століття Олег Кравченко працює кермувальником трамвая у Дніпрі. Щодня він курсує за різними маршрутами і паралельно фільмує те, що бачить навколо. А знімками ділиться у соцмережах. Як чоловіку вдається поєднувати непоєднуване, дізнавалася наша Дар'я Пшенична. Пан Олег з юності мріяв бути фотографом. Дивився на предмети, людей, природу і уявляв ідеальну картинку в об'єктиві фотоапарата. Він навіть отримав диплом фотографа. Та життя склалося інакше. 26 років тому він за пропозицією друга тимчасово пішов працювати водієм трамвая. І відтоді, каже чоловік, не уявляє свого життя без цього постійного руху. Я не знаю, як без цієї роботи. Ну, мені треба їхати. І причому їхати ще й знімати. Але давня мрія не відпускала чоловіка. Курсуючи Дніпром і щодня спостерігаючи, як змінюються пейзажі і картинки за вікном трамвая, Олег Кравченко постійно уявляв, як вони виглядатимуть на світлинах. І одного разу зважився. Зробив фото і виклав у соцмережі. Відтоді його не зупинити. А найприємніше, говорить пан Олег, що його фото помічають і вони подобаються людям. Така красота, треба засняти і все це виложити. І вилажую во всі групи. Получаю кучу лайків і получаю від цього просто удовольствие. Навіть у вихідний день на прогулянці з рідними наш герой не може спокійно пройти кількох метрів. У кожній травинці вбачає розкішний знімок. От я бачу красиве місце. Зараз хочу засняти, хочу подивитися. Ну, я думаю, що має нормально вийти. Зараз виберу ракурс. Пан Олег розповідає, йому подобається бути кермувальником трамвая, однак у душі й досі мріє про інше. Тож, якби випав шанс, кинув би усе і зайнявся фотографією. Я вже 26 років працюю водителем, але якщо б мені підвернулася робота фотографом, то я б, звісно, пішов би фотографом. І любуватися фотографіями, як це все, мені дуже подобається. Я
увидела, что оно красиво получилось. И прямо мне так хочется со всеми поделиться и сказать, посмотрите, какой я шедевр снял. І хоча поки що чоловік професію не змінює, та не сумнівається, робота мрії чекає його попереду. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Такою була остання інформація випуску. Бажаємо і вам бачити навколишню красу. Вона у квітах, хмарах, подиху вітру. Тільки треба пильніше придивитися. Залишайтеся з відкритим. На все добре.